Ранок 18 вересня розпочався для дніпрян не тільки з дощу, а й з двох аварій. Перша сталася на проспекті Богдана Хмельницького в районі магазину «Юний технік». Там Porsche Cayenne зніс дорожню огорожу та заїхав на трамвайні колії. Чому сталася аварія, наразі невідомо. Утім, свідки запевняють, водій був нетверезий та поводив себе неадекватно. Пройти алкотест категорично відмовився. В ДТП ніхто не постраждав, крім керманича. Із забоєм голови та руки він відмовився від шпиталізації. Інша транспортна пригода сталася в районі Нового мосту о пів на сьому ранку. На перехресті вулиць Артельної та Любарського дорогу не поділили легковик та газель хлібозаводу. За попередньою інформацією, водій хлібовозки не поступився дорогою автівці, від чого останній влетів у її бік. Обидва автомобілі отримали пошкодження бамперів, водії майже не постраждали. Допомога медиків знадобилася лише водію легковика. Його з переломом руки доставили до лікарні. Деталі зіткнення з'ясовують правоохоронці.